Ще декілька тижнів тому Дмитро працював на пошті, а тепер він майбутній військовий. Розповідає, отримав повістку та вирішив піти служити. Дмитра зачислили до президентського полку. Хлопець каже, це дуже престижно, хоч сам вважає, що для військової кар'єри не головне. Неважно, в какой ты армии служишь, в каких подразделениях, войсках, то есть везде оно свои плюсы есть, минусы, то есть в данный момент я не жалею там о своем выборе, то что я пошел в армию. В першу чергу моральні діла якості, відбираються хлопці там за умови повної сім'ї, умови успішного проходження медичної комісії, професійно-психологічного відбору, здоров'я. Мужні тих, які можуть бути в тому числі в батальйоні почесної варти. З обласного збірного пункту Дмитра проводжають рідні та друзі. Батьки розповідають, раніше хлопець займався спортом, тому медкомісію пройшов без проблем. Близькі новобранця зізнаються, вже сумують за ним. Морально він був підготовлений на 100%, тобто більше, мабуть, були не підготовлені, це ми. Тому що все-таки, це перші... такой период, и когда он уходит от нас. Конечно, очень тяжело, но все будет хорошо. Окрім Дмитра, служити у президентському полку будуть ще 14 запоріжців. Також з обласного збірного пункту відправляються і майбутні нацгвардійці. Серед них і Леонардо – хлопець-кубинець, але народився і виріс на Донбасі. Каже, йде в армію, щоб вміти захищати свою батьківщину. Як поїздка пішла, я боявся, побоявся приходити. Але як попав сюди, взагалі не боюсь, дуже хочеться вже... попасть в часть, уже тренировки, зарядки, всю эту службу хочу уже побыстрее пройти. У військкоматі кажуть, хлопці служитимуть в армії півтора року. Ті, хто має вищу освіту – рік. В майбутньому новобранці мають змогу продовжити службу, підписав контракт з Міноборони. Євгенія Вертій, Володимир Шот, телеканал «Зет».